Режим суворої ізоляції завершується. На 7 з 9 теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго» закінчилася найдовша зміна. У такому режимі співробітники працювали з 20 березня. Щоб у наших оселях було світло та тепло без перебоїв. Попри послаблення карантину, в компанії ДТЕК продовжують стежити за здоров'ям працівників. Видали засоби індивідуального захисту, на прохідних вимірюють температуру і постійно дезінфікують робочі місця. На Луганській ТЕС енергетики також починають потроху повертатися до звичайного життя. Вони одним із перших пішли на найдовшу зміну і не виходили зі станції 52 дні. За цей час жоден робітник не інфікувався коронавірусом. Огромное спасибо хочется сказать нашим медработникам, которые следили за состоянием нашего здоровья. Завтра в 8:30 нас уже будет ждать автобус на проходной и будут встречать любимые и близкие на первой же остановке. Но мы привыкли к тому, что мы здесь находимся. Станция стала действительно по-настоящему домом. Немножко грустно, немножко весело, такие сумбурные мысли на душе –